Організатори пісенного конкурсу «Євробачення» спростували інформацію про санкції щодо Києва. Раніше швейцарська газета «Блік» із посиланням на гендиректора Європейської мовної спілки написала, що Україну нібито можуть відсторонити від міжнародного конкурсу через заборону в'їзду в Україну російській співачці Юлії Самойловій. Організатори також заявили, що вони працюють над тим, щоб усі 43 учасники змогли виступити на конкурсі. Українська сторона неодноразово заявляла, що готова прийняти усіх конкурсантів за винятком тих, хто порушив її законодавство.